Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Даніель Самойленко Влог. Як ви можете бачити по цьому прекрасному фону позаду мене, ми знову прибули на ще один гірськолижний курорт у регіоні Високі Татри. І цього разу ми потрапили аж до іншої країни. Я приїхав у Польщу, у курорт під назвою Закопане. Це найвідоміший на весь світ польський гірськолижний курорт. І ще можна назвати його польським Буковелем. І в цьому випуску ми дослідимо, чим він цікавий для туристів, куди піти і чим зайнятися в цьому місці. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Закопане! Знайомство з цим курортом ми з його архітектури. Тут багато музеїв під відкритим небом, народної архітектури і побуту. І перший з них поруч із нашим готелем називається музей Татранський. Вони всі під егідою Татранського музею. Їх тут 4, мені здається, таких вілли. І ось, власне, ця вілла 19 століття в дерев'яному такому традиційному стилі. І всередині можна побачити експонати, як жили люди у цьому регіоні у позаминулому столітті. Ходімо ж туди. Ось такі старовинні дерев'яні горальські будиночки вони називаються, тому що це горальський регіон. Тут зустрічаються майже на кожному кроці. Наприклад, ось ця віла називається Циха і побудована вона в 1928 році. Має ось таке традиційне подвір'я і збережені вони в відмінному стані до сьогоднішнього дня. Наступний музей на нашому шляху – це буде музей закопанського стилю імені Войткевича. Це колиба 1892 року у традиційному закопанському дерев'яному стилі будівництва з дерев'яною стріхою. Гуляючи по Закопаному, можна роззявляти рота майже на кожному кроці, але особливий кайф можна зловити, ось поглянувши на ось цей дерев'яний костел 1848 року. В Словаччині таких не більше 40 збереглося, і вони усі внесені в сусідню спадщину ЮНЕСКО. А тут це звичайна справа, звичайний костел, так як і інші будиночки, побудований теж з дерева. Можете зацінити ось. З усіх боків нас оточують ці традиційні горальські хатинки. Ресторанчик під назвою «Чорний став». Замовили ось таке їхнє власне виробництво. Пиво називається «Ватра» медове, дуже смачне, солоденьке. Також замовили картоплю фрі, українські вареники. Також м'ясний набір, ось такі ковбаски і м'ясце для двох людей із соусом. Потім замовили два деруна із сиром і чесником. І салат можна набирати самому, це все як на додаток до тих страв, що ми замовили. Смачного нам і смачного вам, якщо ви дивитесь це відео і їсте щось смачненьке.
дорозі до нашої наступної локації знаходиться сувенірний ринок Закопаного. І можете побачити, скільки тут людей, як у Затоці 15 липня у звичайний мирний час. Продається тут все, чого душа бажає. І різні сири, остіпок їхні традиційні, різні джеміки, потім магнітики, бартки, дудочки, ті, як і в Карпатах точно, шапки, рукавиці, хоча вони вже не потрібні, вже на дворі плюс 7, лютий місяць. Так, в основному сири, я дивлюся, переважають, хустки різні, платочки, іграшки дитячі. Людей повно з усього світу, здається, з'їхали сьогодні в Закопане. Традиційні різні татранські товари. Цікаво, чи вафлі будуть, такі як у Словаччині. Так, що тут ще цікавенького можна надибати? І туди, і сюди татранський ринок. Шишки, це такі казімаки, 3 злоти. Коштують рубльоночки. Пахне дуже смачно. Сирки з гріла. Ага, це сирки на грилі. Грильовані сири. Ясно. Там якась вілла на пагорбі. Красиво. Зараз у нас чекає панорама. Тут ось річка, не знаю як називається, ще поки що не дослідив. Тече. Мостики через неї, гірська, швидка. Все розтає, води багато. Течія досить велика. Так, листівочки різні. Панчохи. З овечої шкіри чи хутра. Запеканки ось якісь продаються. Це польські продукти. В основному сири. А ще одяг якийсь є. Так, і там далі нас чекає губоловка. Губоловка – це наземний фунікулер або зубчаста залізниця, яка вивезе нас на одну з найкращих панорам на Закопане і на Високі Татри поруч із Закопанем. Ходімо ж туди. Які розваги ми тут маємо? Маємо тут зубчасту залізницю на губоловку. Працює вона з 8 до 9.30. Також саночну трасу вона сьогодні не працює. Також фунікулери для підйому на лижах з 8 до 6 працює. Потім сноу губінки, я думаю, це те саме, що сноу тюбінг словацький з 10 до 7 працює. І також є ще крісельний підйомник, який сьогодні не працює. Значить, на нормальній зубчастій залізниці коштує звичайний квиток у Верхівниці 35 євро, лише євро, злоті, правильніше сказати. І 28 злотих в один бік, і 28 злотих коштує скидочний у два боки, і 22 злотих у один бік. Ось тут каси, тут продаються квиточки, і ось там нас чекає фунікулерчик. Та-дам! Панорама на Закопане і на Високі Татри з північної їх сторони перед вашими очима. Заради такого вигляду варто жити, варто подорожувати. Тут зверху на горі Губоловка є ресторан панорамний, де можна перекусити, можна поробити фоточки, тут багато інсталяцій ось таких яскравих, які сяють, переливаються різними кольорами. І також влітку тут є пляж, де можна позасмагати. Ну, звичайно, зараз зимову пору року це не актуально. Є там такі ще ведмедики, такий надпис, де можна теж сфоткатись. І можна постояти з горнятком кави і подумати про щось високе, пофілософствувати про сенс життя. Що ми, власне кажучи, зараз з вами і зробимо.
Таким чином ми з вами дісталися до центральної пішохідної артерії Закопаного, вулиці Крупувки. Вона повністю пішохідна, по ній транспорт не їздить, і на ній зосереджені усі основні розваги міста Закопаного. Мені здається, це місто, я, до речі, не дивився ніколи, чи це місто, чи село. Тут сувенірні лавки, магазинчики, ресторанчики, кафешки, цукерні, готелі. Також історичної архітектури багато. Ось, наприклад, костел центральний закопанський, ось такий вже кам'яний з вершинною вежею, красивезний. Ось тут ресторанчик «Чорний став», де ми щойно обідали. І дуже-дуже багато туристів з різних країн. Ходімо ж оглядати, чим цікава ця вулиця для туристів, що тут є подивитися. Дві туристичних локації на мапі Закопаного – це Татранський музей, центральна його будівля з 1922 року, який розповідає про історію туризму цього регіону, і Ілюзія парк, музей ілюзій, якого можна поробити класні фоточки і селфі для ваших соцмереж. Ходімо ж оглядати їх. Недалеко від пішохідної вулиці Крупувки є ось такий красивезний напис Закопаний, який би ввечері мав підсвічуватись. І в хорошу погоду тут можна споглядати теж красиву панораму Татар абсолютно безкоштовно. Ну і тут є такий красивий центральний міський парк, яким можна прогулятися, коли вам уже набридлі сувенірні лавки. Ось така краса. Також поруч із вулицею Крупувки в Закопаному є колесо огляду. На жаль, зараз дуже погана погода, тому я думаю, воно мокре і відвідувачів там не дуже багато, хоча воно і працює. Тому, якщо будете тут хорошу погоду, зможете на ньому покататися. А ми йдемо далі шукати цікавинки. В Закопаному можливі будь-які дива. На дворі маємо 18 лютого, а тут в центрі вулиці Крупувки стоїть красуня ялиночка, переливається всіма барвами райдуги. А поруч також є торгівельно-розважальний центр, в якому є ще купа магазинів, і також музей Біхепі, в якому можна зробити селфі з різними цікавими експонатами. Come on.
ще однією казковою локацією в Закопаному є музей під назвою «Будинок догори ногами». Коштує 15 злотих з одного. Подивіться на цей витвір архітектурного мистецтва. Мені здається, я такого ще на своїй туристичній кар'єрі не бачу. Прапор Польщі маємо, гірлянди красиві. Тут Дід Мороз із оленями на таких санчатах кльових можна сфоткатись. Огорожено це парканом. І така туристична локація. Зараз йдемо всередину. Тут маємо якогось лелеку. Так, дощ валить як з відра. Але для шалених туристів це не перепона. Так, якесь відро тут ще стоїть. Опа, заходимо всередину. Так, що ми тут маємо? Такі стіни перекошені. Конячка, єнотик. Маємо дитинку ще. Потім якийсь домовий. Так, тут ще якісь наліпки, стікери, труба, якийсь осел, стільці, столи, все догори ногами перевернуто. Тут швейна машинка, ткацький станок, пардон. Тут ще якісь дзбаники, сумочки, одівничка. Так, і є ще тут другий поверх. Ідемо туди. Дуже вузькі сходи. Ось наші коростишівські туристи. Так, що, це що? Туалет перевернути? Ага, на, туалет перевернути. Душ перевернутий, вмивальник перевернутий. Далі. А чому вогнегасник не перевернутий? Цікаво. Кондиціонер. І кондиціонер теж не перевернутий. Непродуманий інтер'єр. Годинничок. Фіраночки такі. Стільці із шкурами. Так, павутина ще така прикольна на вікнах. Тут ліжко. І тут спить якась снігуренька. Ще якесь дзеркало, якого не видно. Прикольно. Я стою, а мене нема. Так, а тут що? А тут я є. Ось я. Так. Напевно, все. На цьому огляд в одиночку можна завершувати. Зробимо невеличкий огляд наших сьогоднішніх апартаментів. Апартаменти називаються «Вілла Рава» і знаходяться у старовинному дерев'яному будиночку в традиційному закопанському стилі і розраховані на 4 людей. Є тут ось 2 ліжка таких красивих, все з дерева зроблено, повністю весь будинок, і стіни, і підлога, і меблі. Маємо тут лампу, маємо по 2 тумбочки. Дуже тепло тут, до речі, це найтепліший будинок, в якому я коли-небудь був. Є ось шафа. В шафі маємо кілька вішачків для верхнього одягу. Також є тут полички. Кілька штук для особистих речей. Потім є тут туалет, теж повністю з дерева. Умивальник, гаряча холодна вода. Душ. Так. Маємо тут ще двоповерхове ліжко ось таке з драбинкою. Столик. Ну і вишенька на торті. Це ось ця панорамна тераса. Апартаменти знаходяться на 2-му поверсі, і з них відразу зранку відкривається прекрасний вигляд на високі Татри. На жаль, зараз погана погода, тому в повній мірі насолодитися ним ми не можемо, але все ж можна тут посидіти, попити каву або чай і поспоглядати красу природи. Тут так красиво барабанить дощик по стелі, теж дуже тепло, є холодильничок. Є батарея і можна класно проводити час. Обійшлись вони нам 78 євро, бронювали через booking.com. Єдиний недолік – те, що тут дуже маленька парковка, зараз дуже слизько. Вон стоїть наша машина і зараз будемо старатися якось звідси виїхати безпечно. Тому що ззаді теж ще одна машина приїхала і вона нас підперла. Я думаю, в теплу пору року з цим проблем жодних немає. Ось такі апартаменти.
Заскочили в ресторанчик під назвою «Стирх», скоріш за все це означає «стріха», тобто дах. І ви можете бачити тут прекрасний панорамний вигляд на високі Татри, які оточують Закопане з усіх боків, на старовинну архітектуру цього міста, також на центральну вулицю Прополки цього боку. Який класний тут інтер'єрчик. І замовили собі дві яєчні, капучино, американо флет вайт і ось такий сирничок. Смачного нам і смачного вам, якщо ви ще смачненьке, коли дивитесь цей випуск. На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекаються нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте подобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити фотографії, короткі відео з моїх подорожей. І у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. До зустрічі нових відео. Всім бувайте!